Вітаю в ефірі «Зона ризику». Ми продовжуємо розмову про перекуси і тестуємо якість тих продуктів, які найчастіше ми їмо. І, напевно, найчастіше поєднання у перекусах – це хліб, масло, інколи мед, інколи сир. І тому ми, напевно, почнемо з якості хліба. Який він якісний хліб у наступному сюжеті? Найпоширенішою складовою будь-якого перекусу є, звичайно, що хліб – це бутерброди. В даному вигляді був придбаний невеличкий шматок хліба, недорогого, середньої цінової якості. В більшості варіантів якість хлібу можна оцінити навіть із зовнішнього нього вигляду. Можна також читати складники. Здебільшого їх там має бути не більше 4-5. Може бути присутність дріжджів, а може й ні. В даному випадку хліб був вже порізаний, і ми можемо бачити, що якість залишає також бажати кращого, оскільки видно, що хліб це є недопечений. Видно, така іде в нас серцевинка виділена, і, власне, оце неприпечене тісто. Чому воно не пропечене? Напевно, при технології було порушено термін самого вимішування тіста. Здебільшого воно повинно тримати більше 30 хвилин. Але, можливо, через економію енергії або з інших причин цей час скоротили. Хліб є не вимішаним повністю, і, відповідно, його серцевинка лишилася глибкуватою. Для того, щоб купити хороший хліб, можна оцінити його по зовнішній характеристиці. В нього має бути гарна, суцільна кірка, хорошо припечена. Він повинен хороше пахнути, якщо це не запакований хліб. От. І в будь-якому випадку він повинен пліснівіти. Але пліснівіти він повинен не одразу, а приблизно через 5 днів. Якщо швидше, то мука, з якої випечений цей хліб, заражена картопляною паличкою. Якщо взагалі не плісніє, то в ній, в принципі, велика кількість розпушувачів, які не дають мікробам розмножитися. В даному випадку, купивши такий шматочок хліба, можна його просто перевірити на якість. Хороший хліб, який випечений з хорошої муки, з дотриманням всіх технологічних аспектів, він повинен при нажитті знову відновлювати форму. Це стосується і батона, і будь-якого хлібобулочного виробу. В даному випадку тобто більше до країв він повертає свою форму, там, де він, власне, випечений. А серцевинка такою і залишається. З непропеченим хлібом все, здавалось би, зрозуміло. Так? Ми в домашніх умовах не раз це перевіряли на нашій випічці. І в домашніх умовах ми хліб приготувати можемо ще на кислому молоці. Є чимало рецептів. А от той хліб, який продають в магазинах і який не містить дріжджів. От Мар'яна сказала, що хліб може не містити дріжджів. А що ж він містить? На чому ж він зроблений? Ми маємо розуміти, що на сьогоднішній день в нас кожен виробник намагається здешевити своє виробництво. Як наслідок, він намагається використовувати більш дешевшу сировину. Наслідком такого використання такої сировини – це є те, що хліб втрачає, власне, от вироби з нього втрачають свою еластичність, воно погано піднімається, тому що це низький міст клейковини, це така певна тягучість. Щоб це знівелювати, є так звані мікси, які завозяться з Німеччини, завозяться з Швейцарії, тобто це є порошки, які абсолютно можуть містити окислювачі, відновлювачі, вони абсолютно покращують структуру будь-якої муки, навіть якщо це мука з пророслого зерна, якщо це є фуражне зерно, збільшують його якраз повітряну здатність підніматися, зроблять таку еластичну нашу скоринку, вона в нас, хліб, це абсолютно не утворює крошок, якщо ми його ріжемо, тобто він такий. Але з іншого боку, не раз споживачі скаржаться про те, що з'їли цілий батон, він такий, як вата, але фактично відчуття ситості немає, тому що якщо кожен порівняє, все-таки цей класичний хліб, випечений вдома, він є більш таким набитим, він є більш таким збитим і більш ситним. Отже, що ж виходить, що не кожен хліб, який відновлює форму, якісний? Абсолютно правильно, тому що це є, перш за все, це є якість тої сировини. На жаль, наші лабораторії інколи підписують просто ті сертифікати, які передають їм за кордону, тому що це є фінансові питання і лабораторійних досліджень, які ви могли би нам довести, що саме входить до складу цього міксу, насправді ми не можемо зробити. Тому і треба зазначити, що, як правило, чому є дешевизна цієї продукції, тому що цей хліб, випечений з міксами, він не потребує вже дріжджів. Тобто це таке класичне, якщо ми маємо процес виготовлення хліба до 12 годин, то він може бути скорочений до 3 годин.
годин. І ці наші класичні булочки, які ароматно пахнуть, але є такі платеподібними, це є все ж таки принцип бездріжджового тіста. Але тут може бути, кажу, ті сполуки, які входять до його складу, це може бути абсолютно і заборонені сполуки. Плюс треба віддати належне ще те, що є таке поняття, як відбілювання борошна, тому що це може бути борошно там третього сорту, а йому надають якості вищого сорту. За рахунок цього використовують таку сполуку, яка називається бромат калію. Здебільшого за кордоном він є заборонений, а в наших інколи в бісквітах його може бути до 80 мг на кілограм. Хоча, в принципі, це і канцерогенна речовина, яка може призвести до онкологічних захворювань. Тому що чим біліший хліб, чим еластичніший його зовнішній вигляд, чим менше він крошиться, коли ми його нарізаємо, то це є свідченням як клас того, що виробник використовує більш дешеву сировину і використовує це бездріжджовий варіант. Тому треба ще звертати увагу, що найнебезпечнішим все-таки це є білі сорти в наші хліба. І краще все-таки купувати оцей у нас житній хліб, тобто його підробити складніше за технологією, ніж власне білий хліб. Отже, чим ми ризикуємо, якщо ми з'їли житній хліб, але не пропечений, і чим ризикуємо, якщо постійно споживаємо булочки? Я думаю, що те, що з'їв величезний батон і не наївся, це не найгірше. Так, звичайно. І з точки зору дієтології, до речі, білий хліб взагалі не корисний, не популярний і не повинен рекомендуватися. І будь-який хворий, який приходить, ну, хліб в нас їдять постійно, це є основа нашого харчування, це є наша звичка. І завжди хворий питається, який мені краще їсти хліб, білий чи чорний, білий чи житній. І однозначно всі дієтологи і всі гастроентерологи налаштовують хворих на те, і ми повинні виховувати на сьогоднішній день всіх наших не тільки хворих, а й здорових людей, що фактично білий хліб – це є непотрібний хліб. Він непотрібний, він гарно виглядає, він гарний на вигляд, гарний на смак, але тим не менше це є нездорове харчування. На жаль, в нас людина починає харчуватися здорово вже після того, як захворіє. І лікарі її пояснюють, що здорово, що нездорово. Так, от тоді тільки починає думати. Перший сигнал хворий отримує сам, тому що в нього, як правило, починається печія, починає його турбувати печія, він звертається до лікаря, і тут же лікар йому пояснює, як краще харчуватися і що краще обирати. От, з іншого боку, на жаль, знову ж таки, проблема наша, от ми от говорили сьогодні так в перерві, що проблема наша в тому, що наші люди мало знають про те, як вони повинні харчуватися, які є продукти здорові для організму, які є продукти корисні, які є просто звичка, чи просто те, що сьогоднішня мода диктує. І над цим треба працювати, я думаю, це сюжет ще не одної передачі, і знову ж таки, в нас на кафедрі ми неодноразово говорили про те, що треба піднімати це питання і в пресі, тому що інформація повинна бути доступна, проста для кожної людини, для кожного жителя міста Тернополя, зокрема, звичайно, ми вболіваємо в першу чергу про місто Тернопіль, однозначно. Це ті речі, які прості, доступні, які повинен знати кожен. Адже відомо, що за кордоном до цього вчать. Вчать в шкільному, під час шкільного навчання починають пояснювати здорове харчування, принципи здорового харчування, раціональне харчування, принципи здорової роботи організму. І люди дуже багато, вони приходять до лікаря, вони задають, з нашої точки зору, майже професійні питання, тому що вони це все знають, їм на простій, доступній мові це все пояснюють під час шкільного навчання, тут, мабуть, треба працювати із нашою освітою також, переглядати наші підручники, вчити людей, вчити дітей в першу чергу, і знову ж таки працювати із дорослим контингентом також, на рахунок того, що саме їсти і як їсти. Світлано, а діти надають перевагу таким батончикам зі злакових. Вони кажуть, що це, можливо, навіть і корисніше, і смачніше, ніж булочка. Що про це думають педіатри? Ну, розумієте, фактично, не тільки культура нашого харчування – хліб. Злаки, як такі, і каші – це є такі необхідні продукти для щоденного споживання. Але те, що ми, який хліб вибираємо і які, що будемо вживати, оце вже має значення. Тому що якщо, наприклад, щодня вживати манну кашу, вона користі не дасть. Але якщо ми будемо дитину привчати, я повернуся повім до батончика, що є, крім манної крупи, є і гречана, і вівсяна, і ячмінна, і кукурудзяна. Тобто, ну, широкий спектр. І це вносити в життя дитини, те, що ми із ранку говорили на сніданок, можна не тільки на воді, можна з додаванням молока, особливо дітям, це потрібний і необхідний продукт. Тому не тільки в хлібі єдиному містяться поживні речовини, які необхідні. Тому оця культура
працювати з дорослим населенням, яке передасть це все своїм дітям. І мають бути покоління, які вміють грамотно і нормально харчуватися, і мати культуру харчування. Оце важливо, як на мене. І тоді вже кожен собі виберуть, який продукт, і буде грамотно його вибирати, шкідливий, нешкідливий, корисний, некорисний. Бо, звичайно, хороша булочка смачніша, ніж житній хліб. Вона і апетитніше виглядає, і смачніше. Але думати, як статистика говорить, я так ще хотіла би сказати, що 70% – це те, що ми, який ми спосіб життя ведемо, впливає на наше здоров'я. Від лікаря, як такого, залежить 10%. Розумієте? Ще залежить від способу життя, який ми ведемо, де ми живемо. А фактично 70% – це власна відповідальність. І на це треба звертати увагу, зокрема, і на харчування. І от Світлана сказала, що хліб житній, він не такий, можливо, споживний, як булочка. А якщо житній хліб намастити маслом, якісним. А яке воно, якісне масло? Давайте переглянемо ще один сюжет. Масло – ще один улюблений інгредієнт для бутербродів. Ну, звичайно, що масло по своїх якостях і смакових, і для здоров'я, воно набагато є корисніше, ніж майонез. Це беззаперечно. Але хороше масло в наш час знайти також складно. Найперше, чим жертвують виробники, це додавання у масло великої кількості води. Перевірити це можна дуже просто. Хороше масло не втрачає своєї форми, і на ньому не з'являється волога протягом тривалого часу, коли воно знаходиться не в холодильнику. Це можна перевірити з допомогою фену. Ще один хороший метод перевірки масла – це додавання масла у гарячу воду. Масло вироблене з хорошої сировини і справжнього молока повинне забарвлювати воду, а жир утворить плівку на поверхні. В даному випадку ми бачимо, утворився мутний розчин, який свідчить про те, що дане масло виготовлено з молока, без жодних інших добавок. Якщо б це був спред, маргарин або інший замінник, то колба була б з чистою прозорою водою, а жир просто би розчинився і зосередився на поверхні. Отже, Мар'яна сказала, що можна розпізнати масло свіже і несвіже за допомогою фену. Але ми цього в сюжеті не побачили. Ну, на жаль, фена не було з собою в сумочці. Тому я можу розповісти глядачам, як можна провести такий простий елементарний експеримент вдома. Просто включіть фен на теплу, високу температуру і нагрійте ваше масло, яке ви хочете перевірити в холодильнику. Якщо на його поверхні утворяться крапельки вологи, то цей зразок не є надто високої якості. В ідеалі такого утворитися нічого немає, воно повинно просто зберігати свою форму дуже тривалий час. Є ще один хороший варіант, його можна заморожувати. І також, от говорять часто, що хороше масло, воно крихтить, не крихтить, як воно розрізається. От, власне, хороше масло, воно би не мало замерзати. Воно повинно зберігати таку еластичну структуру. От, це, власне, ті елементарні речі, якими можна скористатися у побуті. Я рекомендую, щоб кому це цікаво, то, звичайно, таким треба займатися і спостерігати за тим, що ми їмо. Ви знаєте, професор хімії одного разу мені порадив не купувати масло, а купувати сепараторну сметану. Гарна порада. Гарна порада. Гарна порада. Однозначно гарна, звичайно. Тому що масло, по великому рахунку, це є продукт, який виготовляється із тої самої сметани, якщо вона ще не перекисла. І якщо от в селах до сих пір таке залишається вміння, коли беруть сепараторну сметану, виливають в пластикову бутилку, ну тут, звичайно, треба не пластикову брати, а все-таки ліпше скляну, для того, щоб не було взаємодії зі всіма цими іншими речовинами, хімічними сполуками.
І от просто струшують через 15 хвилин вони добудуть то саме вершкове масло надзвичайно хорошої якості, свіже, абсолютно без всяких домішок, те, яке можна вживати в звичайному побуті, яке рекомендувати можна дітям, пригощати знайомих і бути абсолютно відповідальною і абсолютно щирою в тому, що ви пригостили гарним продуктом. Так, це дуже корисно і набагато краще, ніж, ну, на жаль, на сьогоднішній день ми часто стикаємося з тим, що ми не можемо довіряти нашій промисловості, яка випускає продукти харчування. Тому, якщо є така можливість, і, до речі, тут Тернопілля, ми в цьому плані дещо виграємо, тому що, з одного боку, ми ніби далеко від центру, ми периферія, так? Але можна придбати якісне молоко, з якого можна саме виготовити. А з іншого боку, ми маємо масу хороших натуральних продуктів, ми не настільки хімізовані, не настільки хімічно залежні, ми маємо можливість все-таки харчуватись правильно, здорово. І поки в нас є навколишні села, і є оця от культура і дач, і до бабці в село з'їздити, то, слава Богу, завдячувати цьому всьому ми можемо мати нормальне, хороше, гарне, здорове харчування. Але є ще один нюанс. Навіть те масло, яке ми можемо купити на ринку, його все одно фальсифікувати легше, чомусь, ніж сметану. Чому? Звичайно, як будь-який продукт, і масло можна зіпсувати. І наші, ну, скажімо, не зовсім добросовісні продавці на базарі, просто, ну, з різних причин, це вже діло совісті кожного, також знають, які є домішки, які є сучасні порошочки, які можна додавати, і до сметани, згущувачі сметани, ми з цим зустрічаємося, і молоко розбавляти, і те саме масло додавати, всякі речовини для того, щоб отримати більше з невеликої кількості. Це стосується і м'ясних м'ясопродуктів, і тих самих ковбас, шинок. Ну, тут неможливо, мабуть, вберегтися, тому що, на жаль, це реалії нашого життя. І питання до іншої Світлани. Чи радите ви школяру на бутерброд змастити хліб маслом? Чи ліпше, можливо, масло в таких бутербродах не використовувати? Особливо, якщо дитина носить цей бутерброд кілька днів і ставить наплічник біля батареї. Ну, розумієте, масло – це такий, в принципі, необхідний продукт. Якісне масло, ми говоримо за якісні продукти. А особливо це жири, які необхідні для організму, яке росте. Це є формування як і нервової системи, і статевої системи, ендокринної системи. Тому відмовитися від жирів, як таких, не потрібно. Особливо це, напевно... Але в перекусах можна? Чи не бажано? Треба використовувати. Я думаю, що, розумієте, як... Треба використовувати. Просто мама має в рюкзачок дитині залізти щодня і подивитися, чи дитина з'їла цей бутерброд. Ну, якщо не з'їла, то хай вона не носить його 3 дні. Якщо його там нема, то поцікавитися, чи з'їла, чи викинула. Тому що це не стільки насварити за це, а ще й проаналізувати. Можливо, щось дитині замінити цей бутерброд чи якимось іншим продуктом, який дитина би хотіла з'їсти. Але масло – це той продукт, який, якщо свіжий бутерброд зранку приготований, це той продукт, який може бути, витримати, бодай, кілька годин, щоб дитина його з'їла. Тому масло доречно. Не майонез, не смалець, а масло – так. В дитячому віці рекомендується. Вершкове масло – це є обов'язковий продукт в дитячому віці. Дитячому так само, віці. Як і в армії, до речі. Пам'ятаєте кусочок маса? Так, масло – це обов'язково. Організм росте, використовує велику кількість енергії, і дитині треба споживати, бо, в принципі, наш харчовий раціон повинен бути збалансованим. Скільки ми з'їдаємо, стільки ми повинні використати, і тоді в нас буде стабільна, нормальна вага. Якщо ми говоримо про дитячий організм, дитина, яка росте, витрачає на 15% більше енергії. Тому по всіх нормах, по всіх рекомендаціях дитина повинна їсти хоча б на 10% більше, ніж витрачає. І саме за рахунок оцих от жирів, вершкового масла, це рекомендується, тому що це є дуже важливий вік формування статевої системи, нервової системи, це ендокринні розлади можуть спровоковувати, якщо ми обмежимо. Бо ми так любимо часто, знаємо, що якийсь продукт не корисний, і давайте вже всім заборонимо. Ні, тут все повинно бути індивідуально. Дитячий вік, масло – це обов'язково. Особливо підлітковий вік. Особливо це стосується дівчаток, я би хотіла акцентувати, тому що в цей період дівчатка захоплюється дієтами. Вони ж моделі, всі хочуть гарно виглядати, але особливо для дівчачого організму оцей жирок, він повинен бути. А хто ж сказав, що моделі масло не їдять? Ви знаєте, якщо почитати глянцеві журнали,
тобто листочок салату, кусочок ананаса, тобто дуже такий обмежений раціон. Але ми звертаємо увагу, що це дорослі жінки і сформовані жінки. А зараз я говорю, власне, про підлітковий вік, коли йде період інтенсивного росту і період статевого дозрівання. Тому наші статеві гормони, вони жирозалежні. Тому кусочок масла, особливо в підлітковому віці, для майбутніх мам, він необхідний. Так, і не захоплюватися дієтами. Сформувалися, виросли, тоді вже можемо собі там. І то дуже коректно і дуже раціонально до цього підходити. А що ж дорослі? А дорослі використовують майонези під час фуршетів і під час перекусок. І от ми перевірили якість такого майонезу, взяли найдешевший. Подивимося. Найпопулярніший соус, який використовує людство сьогодні, це майонез. На жаль, від його використання мало хто може відмовитися, оскільки вважає його одним з найсмачніших. Первинний рецепт майонезу доволі простий. Це рослинно-соняшникова олія, яйце і деякі спеції, і все. Проте, на жаль, сьогодні майонез вже зовсім не в тій рецептурі, в якій він закладений первинно. Для прикладу, найчастіший, найпоширеніший порушення – це використання замість яєчного порошка крохмалу. Оскільки яєчний порошок – це доволі дорога сировина, а крохмал відносно дешева. Щоб перевірити наявність крохмалу в будь-якому продукті, дуже просто. Для цього всього-навсього потрібно перевірити його на йод. Так можна перевіряти і сир, і інші вироби. Звичайно, що якщо йод зреагує, то майонез отримує забарвлення синє. Зараз. У мене став абсолютно фіолетовий. О! Ну, я придбала найдешевший майонез. То, напевно, тому така яскрава реакція. Тобто колір варіює до глибокого фіолетового. Тобто вмісту яєчного порошка в даному зразку взагалі немає. Це абсолютний крохмал. Для перевірки майонезу на вміст рослинних жирів нам просто його потрібно піддати термічній обробці. В даному випадку в мене є обладнання, ви можете зробити це навіть на простій сковороді. Майонез, який виготовлений з соняшникової рослинної олії, повинен на вогні поводити себе наступним чином. Він повинен розцікатися і переходити в річчу фазу. А майонез, який вироблений з пальмової олії, він почне активно стріляти і, в принципі, поводити себе як яєчня. Отож, у придбаному зразку майонезу у складі було вказано, що він виготовлений з яєчного порошка, різні додавання спецій, стабілізаторів і також саме основне – з рослинної соняшникової олії. Але, на жаль, ми перевірили це на досліді, що це зовсім не соняшникова олія, а пальмова, яка є найдешевшою зараз на ринку, але більше того, вона є найнебезпечнішою. Ну і подивиться глядач цей сюжет і скаже, ну от перша половина сюжету, ну нічого там страшного немає, ну дали більше крохмалю. Ми всі споживаємо крохмаль, діти кисілі п'ють, ну і що ж тут такого? А що ж тут такого? І я хотіла би додати, що те, що продемонстрував цей експеримент, там міститься велика кількість пальмової олії. Вже неоднозначно говорилося, що все ж таки ми маємо харчуватися тими продуктами, які вирощуються на території України. Ми з вами не живемо в тропічному регіоні, і для нас пальмові кокосові олії – це не є наші традиційні жири для харчування. На жаль, українці споживають зараз пальмові олії, тобто тропічних жирів, більше, ніж країни їх виробляють, і про це потрібно говорити. Заміна пальмової олії, вона, перш за все, це є в нас насичені жирні кислоти. В пальмовій олії є лише 5% ненасичених жирних кислот.
Якщо ми говоримо про те, що про масло все ж таки це не те, що достатньо багато має насичених жирних кислот, але це є продукти, які класичні українці завжди споживають. Пальмова олія, вона призводить до відкладання так званих оцих от бляшок в судинах. Крім того, вона небезпечна є для дітей, оскільки вона в кишечнику зв'язує кальцій і переводить його в нерозчинні спілки, виводячи його з організму. Тому ми страждаємо, що діти в нас не тільки недоотримують жирів, вони ще відповідно і не дотримують кальцію, що позначається на їх фізичному розвитку. І ми маємо сказати, що в принципі, якщо ми говорили перед тим, що для дітей необхідно масло, справжнє масло все ж таки, і необхідність полягає в тому, що батьки мають зосередити, що в нас є такий секрет, який називається фермент, який називається жовч. І мають дуже багато проблем зараз. Це є те, що в нас є збільшена печінка і те, що в нас є дискінезія жовчно-вивідних шляхів. Якраз, власне, жири, вони і в їжі, вони і провокують викидання цієї желчі в шлунковий тракт. Якщо ж говорити про дорослих, про заміну майонезів, то дієтологи не раз про це наголошують, що в нас є наш національний продукт, який називається українське сало. І хоча вважається, що це є шкідливий продукт, насправді доведено дослідження, що в сало за своїм хімічним складом воно дуже подібне до оливкової олії. Там 65% ненасичених жирних кислот, які, власне, виводять той же ж цей от холестерин з організму. Ну і за даними, в принципі, півсернокової шматка такого звичайного соленого сала, я думаю, що мене гастроентеролог ще доповнить в цьому плані, але це фактично викидається один стакан желчі, тобто це є стимуляція роботи печінки желчно-вивідних шляхів, щоб для того, щоб не було застою. А те, що от маємо, якщо ми кажемо про вегетаріанців, то це якраз у нас є, це є, як правило, проблема завжди з печінкою, жовчно-вивідними шляхами, за умови низького споживання жирів. Ну, знову ж таки, жири мають бути ненасичені. Насичених жирів має бути дуже мало. І я би звернула від батьків, ми вже говорили неоднозначно про цукерки, про те, що якщо от цей шоколадний батончик Баунті, якщо ми возимо, то там зараз виробник поступає доволі грамотно, тому що він вказує, що одна цукерка з цих, там, з двох чи з трьох, в залежності від того, що ми, вона містить вже 5% добової норми насичених жирних кислот. Ви згадали про виробника. Мене, власне, ображає те, що на етикетці одне, а вміст насправді зовсім інший. Нас дурять. Справа в тому, що тоді, коли в нас з вами, на жаль, немає лабораторій оснащених, які би могли проводити швидко експрес-аналізи, будь-який хімічний аналіз потребує так званої пробопідготовки. І ця пробопідготовка в наших умовах вона займає інколи декілька днів. Плюс це є значна витрата реактивів. В умові недофінансування лабораторій ми не можемо сподіватися на швидкий аналіз, плюс відсутність, знову ж таки, обладнання для експрес-аналізів. Бо звичайні аналізи не тривають доволі тривалий період часу. Через це ми не можемо нарікати, а то тоді, коли виробник знає, що його ніхто не проконтролює швидко, і враховуючи це, завжди використовується більш дешево. Але вихід завжди є. Якщо ми дослідили, якщо ми знаємо, можна, звичайно, готувати судовий позов, але я дуже сумніваюся, що дійсно дійдемо істини. А можна просто не купувати. От, власне, що обираємо ми? Ми, напевно, що обираємо те, що ми все ж таки переходимо до того, що наші жінки мають більше стояти на кухні, так, якщо вони хочуть забезпечити здоров'я своєї родини. І це включно, тобто має бути, от ми вже неоднозначно говоримо, що це має бути культура харчування в сім'ї. Це має бути те, що мама має розуміти, які вона продукти своїм дітям має покласти. Має бути якість, вона може гарантувати цю якість. І якщо ми говоримо про майонези, ніхто все ж таки олів'є на Новий рік, ніхто його не відміняв. Але знову ж таки, олів'є в нас має бути майонез, і майонез є в домашніх умовах. Зараз а давайте в Наталі запитаємо про олів'є і про те, що обирає вона. Ви будете купувати оцей майонез, який не є правдивим? Так, звичайно, не є якісним. Хочу доповнити, тому що ви говорили про безпосередньо про крохмаль. Ви питали, ну крохмаль робимо великі селі. Але треба звернути увагу, що це не той крохмаль, яким користувалися наші батьки і бабусі. Зараз 98% крохмалю виготовлений з генетично модифікованої картоплі. Чим же ж небезпечна така картопля і, зокрема, похідний від неї крохмаль? Взагалі, ця картопля є дешевшою в експлуатації, оскільки її не їдять колорадські жуки.
Чому їх не, її не їдять колорадські жуки? Виявляється, були проведені дослідження і виявили, що коли жук кусає таку картоплю, то в нього відбувається спазми щелеп. І він просто ними рухати не може і помирає голодною смертю. А як же ж ми? От який наслідок, якщо колорадський жук помирає голодною смертю, як впливає на нас? Були проведені експерименти на щурах, яких кормили час від часу генетично модифікованою картоплею. Виявилося, що в другому поколінні ці щури були дуже агресивними, але потомство вони ще давали. А от наступне, уже третє покоління, яким кормило, було абсолютно стерильним. Тобто ми не можемо передбачити, що нас чекає в майбутньому. Тобто ми їмо, ми ще народжуємо дітей, хоча в нас зараз проблема безпліддя є актуальною. А от чи наші діти зможуть уже здорових дітей народити і чи взагалі буде продовжуватись потомство, це ще не вирішено, тому що це все тільки час покаже. Тобто треба все одно задумуватись над тим, справді, чи краще довше постояти біля плити і приготувати домашній майонез, чи їсти майонез генетично модифікований крахмалем, який невідомо, як вплине на ваше потомство і на майбутнє. Ой, не хочемо ми чекати три покоління, щоб побачити наслідки. Чи дійсно треба три покоління чекати, чи ці наслідки можна побачити ще раніше, коли крохмаль замінює нам яєчний жовток, такий корисний. Якщо чесно, дуже не хочеться такі наслідки бачити. І тут треба довіряти тим експериментам, які зараз масово ведуться по будь-яких країнах світу і по Україні також. Це набагато дешевше. Піддослідні тварини досить швидко видають нам подібні результати, ті, які ми можемо переносити потім на людей, і з цього робити висновки. І є маса всяких досліджень в цьому плані і по чіпсах, і по майонезах, і по алкогольних панкреатитах, які просто дають щурам, дають піддослідним алкоголі, дивляться, що буде, і досліджують якість тих самих алкогольних напоїв. І, в принципі, все це дуже страшно, якщо чесно, дуже страшно. Тому рекомендація одна. Ми всі це знаємо. Ми всі це знаємо, просто часто ми ліниві, чесно кажучи. Нам ліньки лишню хвилину витримати, а не завжди виходить так, що є можливість. Хоча, знову ж таки, треба шукати ту можливість, треба ту саму підтримувати культуру харчування, культуру в сім'ї. Це і час гарно проведений разом з сім'єю, це і, знову ж таки, здорові продукти, здорові якісні поживні речовини, те, що нам потрібно. Від цього буде користь всім. І страшно подумати про тих дівчаток, які харчуються оцим майонезом, в якому є тільки крохмаль, який не може вкусити колорадський жук. Безумовно, це страшно. Все-таки, бачите, те, що ми їмо, те ми і є. Це давня приказка. І ми вже цю тему так трошки зачіпали. Все-таки наша українська культура і традиції, вони досить багаті і різноманітні. Зрозуміло, що вона трошки така, можливо, більше калорійна. Це можна врахувати. Але досить вона багата, досить харчування в нас різноманітне і корисне. Якщо ми вже про каші проговорили, про озвари проговорили, про овочі, вінігрет, чудовий продукт. Тобто, якщо ми до своїх каші колись, до речі, ж запікали в печі, це ж у нас є духовка, це ж можна картоплю не зварити, смажити, а запекти в духовці. Тобто, це тільки попрацювати над собою і трошки цю лінь десь там загнати в час, куток. Щоб не гроші заробити так на продукти з магазину, і не на півфабрикати купляти. А самому, і це наше здоров'я, це профілактика. І тоді і функціональні розлади жовчевого міхура, і печінка, і пішлункова нам подякують, що ми їх зберегли. І це економія коштів також. Так, це економія коштів також. А зараз хочемо згадати ще про такий корисний природній продукт, як натуральний мед. Як розпізнати якісний у наступному сюжеті? Це знають навіть дівчата з Копичинецької школи. Власне, вони нам про це й розказали. Можна, наприклад, взяти мед і тако покрутити. Якщо він лишиться на ложці, значить він вже є достиглий. А якщо ні, то він ще не дозрілий. І доброякісний мед не має брудити. Так. Якщо утвориться піна, значить він вже починає брудити, його не можна споживати. І отак потерти, розтерти. Натуральний мед, він втирається в шкіру. Вже недоброякісний, тут залишаються такі крупинки. Ще можна за допомогою хімічного олівця вивіти вологість.
Якщо ми такого робимо і з'являється чорна цятка, значить він є дуже вологий. А якщо нема, значить його можна споживати. Бачите, тут нема. Добавляємо воду і мед. Ну, розмішуємо і додаємо оцет. Бачите? Якщо він буде пінитися, значить він не доброякісний. Так. В нашому випадку. Також можна у мед додати йод. Якщо міст посиніє, то там є крохмаль. А якщо ні, то медка набереть. Трошки забагато нічого. Бачите? Який висновок можна зробити? Чистий. Чистий мед, без крохмалю. Нема крохмалю. Він не посинів. Також можна мед підпалити. Якщо він почне плавитись або горіти, значить він вже є недобрий. Недобрий. Не можна його. Бачу. Якщо він започне плавитись або горіти, значить він не є доброякісним і його вживати не можна. Бачите, він не горить. Це дуже добра проба. Сірники в нас є, таким ми можемо займатися. Так. Ось скільки дослідів, щоб виявити справжній мед. І приємно, що про це знають навіть школярі, і вони розповідали про це дорослим під час наукових пікніків. Але і дорослі, і діти, я так думаю, що вони не знають про те, що не можна мед поєднувати з маслом. Чому, власне, чому не можна поєднувати мед з маслом? Адже найпоширеніший бутерброд – це хліб з маслом і з медом. Ну, насправді, я не знаю, чи звичайно, наприклад, є за кордоном, коли поєднують топлене масло з медом. От є така традиція, вважається, що навпаки, воно має доволі позитивний вплив на кишково-шлунковий тракт. Тому я не знаю, чому не можна поєднувати звичайне наше масло тоді, бо втоплене масло – це фактично продукт просто перегону, фактично на водяній бані звичайного нашого масла, коли випаровується в нього зайва там волога і тому подібне. Тому я не думаю, що це, мені здається, що це більше міф, ніж справа пов'язана, що його не можна поєднувати в даному варіанті. Отже, чи правда, що мед в поєднанні з маслом сповільнює перетравлювання їжі? А з такої точки зору, ну з такої точки зору можна пояснити, але в принципі це нічого страшного не ні до чого страшного перекуска не, може бути, не призводить. Так, це абсолютно жир. Він просто сповільнює рух будь-якої їжі по шлунково-кишковому тракту. Але з іншого боку, жир це не просто жир, він стимулює жовчево-відну систему, яка тут же це сповільнення бере на себе і прискорює жовчні кислоти, які виділяються внаслідок скоротливої здатності жовчевого міхура і за того, що поділи вершкове масло, ці процеси тут же вирівнюють. Таким чином, це справді міф, і по великому рахунку нічим нам абсолютно не загрожує. От на рахунок меду хочу таки зауважити, тому що з цим ми дуже часто стикаємося в гастроентерології. Тому що всі вважають, що мед – це натуральний корисний продукт, це є панацея від всіх захворювань. І в будь-якому випадку вже різні варіанти були, коли хворі самі собі його призначають, їдять, потім приходять до нас і кажуть, ви знаєте, що з нами сталося, там печія, там гіркота, це все. Мед – це є хороший стимулятор і для жовчовидної системи, стимулює викид з жовчного міхура і провокує закиди жовчів в шлунок, звідси гіркота, звідси нудота. І людина отже, думає, не всім варто його споживати на голодний шлунок. Тут краще проконсультуватись з гастроентерологом чи з дієтологом, коли і кому можна їсти мед. Якщо дуже хочеться, також є. І навіть при захворюваннях, але просто треба знати, як його вживати. Під час їжі, коли вже поїли і тоді вже закусити, просто як душа бажає свята, то тоді от взяти собі, зробити канапочку і намастити медом, і тоді це не зашкодить. А просто так на голодний шлунок, надще. Нас дуже часто люблять випити, встати, випити воду, розвести з медом, або знову ж таки вода, мед і лимон, ще один стимулятор кислотності, самі в себе провокують гастродуоденіти, попри ті неякісні харчові продукти, виразкову хворобу, це все є наслідок того неправильного вживання ніби корисних продуктів. Вони справді корисні, якщо їх правильно вживати. Так що тут обережно. Я ще хотіла додати, що особливо в дитячому віці, це один з потужних алергенів. Мед – це такий продукт, який дуже обережно треба в дитячому віці давати.
особливо в ранньому дитячому віці. Тому батькам треба з обережністю відноситися до цього продукту. Як шоколад – алерген, так і це природній, потужний алерген, щоб не алергізувати дитину. Особливо, якщо є проблеми. І з чим добре поєднується хліб і масло, то це з сиром. Але сир буває також якісний і не дуже. Переглянемо сюжет. Найпопулярнішим варіантом складової бутербродів є сир. Як вибрати хороший сир у магазині? Найкраща порада, яку я можу вам дати, це вибирайте той сир, який знаходиться на прилавку ззаді. Він завжди має свіжіший термін придатності. А той, який знаходиться ближче до вас, здебільшого вже термін придатності його завершується. Як перевірити хороший сир? Оскільки сир запаковують у поліетиленові пакети, то, в принципі, перевірити його на якість, на відчуття, на запах не є доступним. Але якщо ви бачите, що під поліетиленовим пакетом зібралася волога, такий сир брати не треба. Оскільки наявність вологи у будь-якому виді сиру, окрім бринзи, свідчить про завершення терміну його придатності. При цьому на упаковці цього сиру писало, що він зафасований тиждень тому, але в цьому і полягає хитрість – зафасований, а не виготовлений. Якщо у вашому бутерброді є твердий сир, ви можете легко перевірити також його на якість. Просто постарайтеся цей шматочок переламати на половину. Хороший сир не повинен ламатися. Чим швидше зламається ваш сир і чим більше будуть розлами на лінії злому, тим гірша його якість і тим менше у ньому молока. Під час монтажу сюжету до нас завітав ще один наш колега, і він каже, а що це, волога чи жир виступило на сировець? От як перевірити? А може він такий масненький, цей сир? Ну, звичайно, що можливо, методом самонавіювання можна якось нейтралізувати той негатив в сирі, який знаходиться. На жаль, це волога, в дійсності якої не повинно бути у цих зразках сиру. Тому, я думаю, ваш колега дарма переймається. В принципі. Ну, що на рахунок сиру, загальні поради вже були озвучені в сюжеті, і, в принципі, це дійсно корисний продукт, але, на жаль, знайти зараз якісний сир – це в дійсності проблема, тому що прикро навіть озвучувати таку інформацію з тих всіх зразків, які потрапляють особисто мені в руки, ще жодного разу не траплявся власний виробник, або той зразок, який би я сказав, ну от хоча б на 95% він відповідає якимось стандартам і нічого такого негативного немає. Постійно якісь фальсифікації, то з упаковкою, то складом, то якийсь переплавлений вже продукт, який втратив термін придатності. От такий безкінечний клубок. А щоб покращити смак, ще й туди додати димку. Так, димок – це взагалі. І підфарбовують, і що тільки не роблять. І миють і галою, і різними знежирювачами просто. І наново це все переупаковують, і наново виставляють на вітрини. Це просто, ну, це просто жах, який твориться за кулісами магазин. Ми того не бачимо. Але, власне, це продукти, за які ми платимо кошти. Тому, я думаю, твердий сир зараз купити і споживати – це навіть, можна сказати, і небезпечно. Можливо, краще в дійсності відігрівати сир твердий з молока. А це ж так просто в домашніх умовах зробити. Просто, тільки мати якісне молоко, і це також не проблема. Так, при бажанні. Тому що, власне, що приємно, назначали, що, власне, оригінальний аспект – молоко від наше тернопільське молоко, воно хороше. Воно дійсно, ми перевіряли його неодноразово, і на Майдані, коли були з Наталією Олегівною. Власне, молоко, можна пишатися, що в нас є такий виробник, який дозволяє нам споживати цей продукт в тому вигляді, в якому він і повинен бути. Які зауваження до сиру є в Людмили? Ну, я не знаю, напевно, що більшість глядачів зараз кажуть, що якщо провірити зразу в магазині, коли сир ми купуємо серветком, доволі буде складно. Тому є інший такий доволі простий тест, це визначити його напруженість. Якщо ми з вами беремо сир, тим більше ми маємо розуміти, що одна справа, коли ми купуємо з вами вже в мережі магазинів і нам відрізають шматок сиру від бушти, там де написано, що це дійсно сир. А другий варіант, коли ми вже беремо сир, який розфасований, і ми тільки можемо довіряти ті вже етикетці, які прикріпив туди працівник. Завжди є варіант десь якоїсь підміни, що нам замість твердого сиру там дадуть сирний продукт.
Так от сирний продукт, він містить дуже велику кількість рослинних жирів, про які ми вже сьогодні неодноразово говорили. І цей тоді сир, він буде доволі м'який. Якщо ви починаєте на нього нажимати, і він вас під руками прогинається, фактично зжимається, то це є перша ознака наявності там рослинних жирів. Тому чим твердіший сир, чим менше він буде пружинити, тим більш якісніший він буде за своїм складом. А чим ще можна замінити сир? Сир – це є джерело кальцію, ми все це знаємо. Кальцій, він ще й міститься у морській рибі. Морської риби якісної у нас, на жаль, немає, це також особливості нашого регіону. Якщо вже так хочеться от отримати свою порцію кальцію, з яких продуктів її можна отримати? Порція кальцію, в принципі, дуже гарно отримується з будь-яких кисломолочних продуктів. І знову ж таки, це кисле молоко, це ті самі ряженки, ті самі продукти, до яких ми звикли з дитячого віку. Ну, зараз вже говорили вам про йогурти також. Якщо вони якісні, якщо вони використовують закваски аптечні, із домашнього хорошого молока, це чудовий йогурт виходить і поживний, і здоровий, і забезпечує достатню кількість кальцію, яка нам потрібна. На рахунок риби, знову таке питання, яке дуже часто в нас стоїть, всім рекомендується при серцево-судинних захворюваннях і при будь-яких такого атеросклеротичного генезу рекомендується морська риба. Морська риба, довгий період часу був такий міф, що це червона риба. Червона риба – це 100-150-200 гривень, це набагато дорожче, ніж те саме навіть якісне м'ясо. Риба виходить набагато дорожче, нічого подібного. Насправді це не та риба, це та риба, яка сама дешева. Це оселедець. Найбільше омега-3, найбільше ненасичених жирних кислот містить оселедець. Єдине, що оселедець, специфіка приготування в нас така, що він, як правило, засолений. Готовий, як правило, засолений. От його якраз треба вимочити кілька разів в холодній воді і все, вивести той надмір солі. І це є найкращий продукт, найдешевший продукт, який споживається в сирому вигляді, який містить ті омега-3 поліненасичені жирні кислоти, які потрібні для тих людей, яких є загроза. Світлана, чула я таке, що от в той бочковий оселедець додають формалін, щоб довше зберігався продукт. Не знаю, правда, неправда, я цього не перевіряла. Але якщо така інформація є, це вже треба замислитися. Чи варто купувати з бочки, чи не ліпше купити заморожений і приготувати в домашніх умовах? Так, морожений. А морожений, він якісний? Ну, в будь-якому продукті чи в будь-якому все, що ми купуємо, є якийсь елемент можливий, верніше, елемент неякісності. І тут, на жаль, що б ми не робили, тим більше так, як розказували нам сьогодні. Так хочеться зменшити оцей елемент неякісності. Ми стараємося зменшувати, ми щиро стараємося зменшувати. Тим більше, зараз замороженої риби є дуже багато. І, в принципі, мабуть, загроза отримати щось неякісне при заморозці йде мінімальна по відношенню до будь-яких... Якщо рибу заморожують свіжою, це я вам як одесит. Ситка, кажу. Так. Все рівно менше ми отримуємо тих хімічних речовин, які додає наша харчова промисловість. І в тих самих оселедцях в банках, не тільки в бочках, і в консервах різної якості, і прибалтійські шпроти. Недавно зовсім була передача, виявляється, це ніякі не шпроти, а там чого тільки нема. Краще про це все не думати. Але краще купляти те, що є на нашому ринку, заморожене, його розморожувати. Тут ми маємо різні варіанти приготування. Наша Україна українська кухня в цьому плані дуже багата, всі поділяться рецептами, буде і смачно, і корисно, і добре. Я думаю, що рибу школяру до школи на перекус ми загортати в фольгу не будемо. Не будемо. Але риба – це один з необхідних продуктів, не щоденного харчування, але вода двічі на тиждень, кусочок рибки треба дитині давати. І підходимо ми, панове, до того, який же ж він ідеальний бутерброд для перекусу, для дорослого і для школяра. Хліб має бути якісним. Краще кусочок натурального хорошого масла. Сир, очевидно, приготовлений в домашніх умовах з хорошого молока. І овочі, очевидно. Про м'ясні продукти ми тут не будемо говорити, ми цю тему, це окрема тема окремої передачі, я так розумію. А так ми все-таки доходимо, що це свіжо приготовлений з якісних продуктів бутерброд повинен бути. І, напевне, все-таки враховувати смаки дитини. Бо якщо вона хоче меду, можливо, варення навіть домашнього приготовленого, це буде краще, ніж дати дитині те, що їй не смакує. І не забувати про фрукти і овочі, які теж можна дати дитині в школу.
Про фрукти і овочі ми ж зараз поговоримо. А який же ж ідеальний бутерброд для дорослого на перекуску, на роботі? Для дорослого. Ну, давайте спочатку для підлітка. Ще також дуже важливий такий от фрагмент нашого життя, віковий фрагмент. Коли трошки міняється харчовий режим, і в бутерброд для підлітка обов'язково треба додавати червоне м'ясо. Червоне м'ясо для дорослого не підходить. Більше дієтичні сорти, біле м'ясо для дорослих. Особливо, чим старша людина, тим більше білого м'яса. Риба – отакі от варіанти. А коли ми говоримо про підлітків, це єдиний період часу, коли треба і рекомендовано вживати червоне м'ясо. А воно дороге. А чи можна його чимось замінити? Незамінимий продукт. Це незамінимий, так. На жаль, це відносно... Фаршами не варто. Фарші взагалі дуже страшно. Ніхто не відповідає за совість того продавця і того виробника, який готує фарш. Фарші зараз дуже, ну, дуже багато про це говорять, ми самі це бачимо неодноразово, що використовується в фаршах, яке воно. Набагато простіше піти на базар, купити кусочок м'яса. Навіть з тими, знаєте, люди часто говорять, ой, а ви знаєте, яке то м'ясо, чи воно якісне, чи не якісне, от я знаю, то добра ковбаса. Нічого подібного. Доброї ковбаси в наш час не буває, так само, як і сирів, мабуть. Так само доброї шинки, ну, дуже рідко. Є в нас пару виробників, які справді виготовляють ще добру шинку. Але добру шинку приготувати дуже просто самому в домашніх умовах. Просто піти на базар, купити кусочок того м'яса, посолити, поперчити, начинити і запекти в духовці. І от вам на наступний день чудова шинка для наших підлітків, для наших діток. І це є справжній хороший бутерброд, виготовлений власними руками, але з абсолютно якісних, хороших і потрібних саме основних. Я думаю, така шинка довго зберігатися не буде. Сидять. А яке воно якісне яблуко? Ми намагалися відповісти на це питання разом з Мар'яною. Найпоширенішим варіантом перекусу є овочі або фрукти. Ну, фрукти, звичайно, що частіше. І от, власне, яблуко – один з найпопулярніших варіантів. Відрізнити якість хорошого яблука від яблука, вирощеного з нітратами, дуже просто. Хороше яблуко при розрізанні і взаємодії з повітрям повинно окислюватися і набувати темного кольору. Яблуко, яке не окислюється протягом більше, ніж 20 хвилин, є вирощеним з додаванням нітратних добрив. Цю половинку ми відрізали щойно, а цю – минулої доби. Таке слабке забарвлення і окислення свідчить про те, що в даному плоді наявна велика кількість нітратів, і вживати його не бажано. Людмила Русланівна, чому варто боятися нітратів? Чи по-іншому запитаю, чи правильно ми боїмося нітратів? Абсолютно правильно, тому що, на жаль, незважаючи на те, що ця проблема неодноразово піднімається і в пресі, і на телебаченні, але дуже малий відсоток людей справді знає про небезпеку нітратів. І я би хотіла сказати, що ця небезпека полягає в двох аспектах. Перше, що нітрати – це призводить до кисневого голодування організму. І якщо в дорослих є ще механізми відновлення гемоглобіну, тобто, то в дітей, як правило, ці механізми, вони надто сповільно спрацьовують. Звідси це ми скаржимося на те, що наші діти втомлюються, вони сонливі, вони не здатні засвоювати матеріал і так далі. Другий аспект – це те, що в нас нітрати, потрапляючи в кишечник, відбувається з ними трансформація, і вони переходять в сполуки, так звані нітрозоаміни, які є абсолютно всі канцерогені, тобто вони викликають онкологічні захворювання. Тому ми маємо з одного боку з вами це є низький вміст кисню, з іншого боку це є небезпека розвитку злоякісних пухлин. І якщо говорити про нітрати, то ми маємо з вами розуміти, що найбільш шкідливим на сьогоднішній день це наш з вами є класичний борщовий набір. Там, де говоримо про картоплю, про буряки і про капусту. Справа в тому, та ж сама морква, що більшість населення порушують агротехніку вирощення, про це говориться не раз. І вони вважають, навіть тоді, коли вони вважають, що вони добирають органічні добрива, в нас зараз, на жаль, дуже велика кількість господарств, навіть приватних господарств, які використовують так звані премікси для підгодівлі тварин. І це як йдуть як свиней, так відповідно це може використовуватися премікси для підгодівлі кролів, для підгодівлі тих же самих курей. Як нас підкажуть, що залишається лише одна хвилина. Хочу запитати, чи можна позбутися того всього негативного, що є в наших овочах і фруктах? Так, фактично те, що ті дослідження... Але коли ми позбуваємося, справа в тому, що ми позбуваємося і вітамінів також. Чи є якийсь такий нешкідливий спосіб?
Ну, єдиним таким, я не знаю, наскільки це є вимочування звичайній воді, це є замочування, це є класичний варіант, але фактично я не можу сказати, наскільки воно повпливає на вміст вітамінів, але є доволі зараз ефективний варіант, це замочування в сольовому розчині, коли чайна ложка солі додається на літр звичайної води, і замочування в розчині лимонної кислоти. В літературі часто йдуть рекомендації аскорбінова кислота, а аскорбінова кислота вона дуже подібна за хімічним складом до лимонної кислоти, але аскорбінова кислота там вона вимагає вимочування протягом доби. Лимонна кислота вона дозволяє досягнути той же самий ефект, тобто це є зменшення вмісту нітратів на 60-70%, в залежності від того, який це вид ми беремо, чи картоплю, чи капусту, чи відповідно буряк, але відповідно нітратів нас стає та менше вже через одну чи півтори години. Тому глядачам це є найбільш оптимальний варіант використовувати для зменшення нітрату, то коли не впевнені, навіть інколи свої власні продукції, тому що часто йде перевищення на наших приватних господарствах, це може бути перевищення в норми до 10 раз. Панове, не встигли ми поговорити про посуд для приготування наших страв і про те, в чому носити оці бутерброди на перекуси, на роботу і до школи. Але про це ми поговоримо наступного разу. Панове глядачі, споживайте якісне. Погоджуємося з твердженням, що ліпше годувати тих, кого ми любимо, з каструльок, а не з пакетиків. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. І до зустрічі!